Вітаю, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Депутати обласної ради не змогли розпочати пленарне засідання чергової сесії. Близько 10 бійців АТО разом із свободівцями заблокували трибуну. Вимагають внести зміни до порядку денного, а саме питання про підняття червоно-чорного прапора на адмінбудівлях розглянути першим, а не 45-м. Зараз депутати оголосили перерву на 20 хвилин. Наша знімальна група стежить за перебігом сесії. Подробиці розповімо згодом. Регулярного транспортного сполучення з обласним та районним центрами вимагають жителі села Фащіївка Віньковецького району. За їхніми словами, автобуса «Хмельницький-Зіньків», який раніше заїжджав у це село, немає 3 тижні. Чому перевізник змінив маршрут, селяни не знають. Фащіївка знаходиться за 30 кілометрів від Віньківців. У селі проживають близько 150 людей, більшість – це пенсіонери. Вони кажуть, тепер не можуть дістатися ні до лікарні, ні на ринок. Чи відновлять автобусне сполучення, дізнається моя колега Наталія Сідова. Зараз вона працює у Віньковецькому районі. Більше про все розкаже у вечірньому випуску новин. Із бійцем АТО Миколою Мужичуком попрощалися у Хмельницькому. Військовий помер після операції у Харківському шпиталі. У зоні проведення антитерористичної операції хмельничанин Микола Мужичук перебував з 2014 року, служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Поховали атовця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове обласного центру. У Миколи Мужичука залишилась дружина та 2 дітей. У Хмельницькому є близько 1000 найпростіших укриттів у підвалах багатоповерхівок. Але не всі вони наразі відповідають критеріям захисної споруди. Про це повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. За його словами, звільнити підвали від мотлоху можуть самі мешканці, а подбати про освітлення, туалети, лавки та запас води повинні управляючі компанії – ЖЕКи або ОСББ. Тему досліджувала Світлана Русіна. Вдруг щось, не дай Бог, то щоб люди сюди сховалися і була водичка, то має провести. Старша будинку на вулиці Хотовицького хмельничанка Людмила Дзюбінська називає цей підвал зразковим, бо тут чисто, скрізь освітлення, є лавка та столик. Такі приміщення хмельницьких будинків у міській раді рік тому назвали укриттями. Відтоді підвали привели до ладу, каже мешканець будинку на Інститутській Іван Кручко. Тут було дуже накидано, але ж звернувся в ЖЕК, прийшли в минулому році і все там чисто, порядок. У південно-західному мікрорайоні Хмельницького десятки підвалів з позначкою укриття звільнили від сміття. Тепер же чекають на бюджетні гроші, щоб обладнати ці місця повністю, каже керівник муніципальної управляючої компанії «Південно-Західна» Леонід Дрозд. Це повинні бути обладнані і унітази, і умивальники, і лежанки для людей. Але є питання зберігання, як його зберегти. Обіцяли, що в цьому році в бюджеті закладуть і, так сказати, будуть йти поетапно. У Хмельницькому нині близько 1000 найпростіших укриттів. Передбачається, що тут можна ховатися від обстрілів, ураження ударною хвилею та світловим випромінюванням. Більшість найпростіших укриттів знаходяться у підвалах багатоквартирних будинків. Разом з тим, бути захисною спорудою можуть не всі підвальні приміщення, каже начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Дмитро Білоус. У кожній управляючій компанії є перелік цих будинків, тому що в будинки є старі оці от будинки, де передбачені ці підвальні приміщення. А такі нові оці будинки, де будуються панельні будинки, там не передбачено. Позначені, але не відповідають критеріям укриття підвали панельних будинків на Прибузькій. Приміром, ось у цьому підземеллі всі комори зруйновані. Весь простір завалений будівельним сміттям. В житлово-експлуатаційному об'єднанні, яке обслуговує цей дім, пояснили, дерев'яний непотріб вивезли звідти минулоріч. Тепер заберуть і решту сміття. Повбирали все дерев'яне, тепер будемо зачищати, зачистимо будівельне сміття. Бо сарайчики пообвалились, мешканці не слідкували за своїми сарайчиками. У міській раді наголошують, побутовий непотріб з підвалів бажано прибрати самим мешканцям будинків. А позначку укриття на стінах панельок мають замалювати комунальники. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». 11 мільйонерів зареєстрували податківці на Хмельниччині за підсумками деклараційної кампанії на сьогодні. Загальна сума їхніх доходів склала понад 100 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби в області. За аналогічний період минулого року мільйонерів було 6, а сума їхніх статків не перевищувала 20 мільйонів гривень. Нагадаю, громадяни, які отримали запрошення від податкової служби, мають подати декларації до 1 травня.
Понад 6 десятків творчих робіт молодих майстрів представлені на виставці «Дивовижна нитка», яка діє у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. На крилах поезії, райський птах, молодиця, абстракція, ці та інші роботи зібрані в експозиції, виконані у техніках нетканого гобелену, нитково-цвяхового натягу, джутової філіграні та ниткографії. Усі автори – студенти та викладачі Хмельницького національного університету. Виставка «Дивовижна нитка» у книгозбірні діятиме до кінця квітня, розповідає бібліотекар Людмила Хамартюк. В експозиції виставки представлено 64 творчі роботи. Деякі роботи виконані в авторській техніці Валентини Євгеніївни Ребрик. Нитково-цвяховий натяг. Вона спочатку робить композицію цвяхами, а потім вже кольоровими різними фактурами ниток обматує. Получається таке от витвор мистецтва. Виставка буде діяти до 24 квітня. Вхід вільний. Театралізована хресна хода відбудеться завтра у Хмельницькому. О 19-й годині колона стартує від храму Христа Царя Всесвіту, пройде проспектом Миру на вулицю Свободи. Звідти на Зарічанську і вулицею Бандери повернеться назад до костелу. Через це рух транспорту перекриють одразу на 4 вулицях, де відбудеться хресна хода. Про це повідомили у патрульній поліції області. Хмельничан просять завчасно планувати свій маршрут і оминати мікрорайон виставку, аби не стояти у заторах. Початок ходи, нагадаю, завтра о 19-й. Виставку робіт Людмили Татаріної відкрили в обласному центрі. Це хмельницька художниця, яка померла у 2010 році. 15 картин мисткині зібрав експозицію її чоловік. Побачити виставку можна у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Наталя Захарчук далі. Людмила Татаріна – одна із перших випускниць Хмельницької художньої школи. Після її закінчення навчалася у Вижницькому училищі, працювала оформлювачем та художником-рекламістом. А от про її живопис знали не всі. Для художниці Надії Борецької представлені тут роботи стали несподіванкою. Там є багато дуже тепла, вона якби строїла для себе таку схованку. Оце видно по її роботах. І оця робота, де жінка стоїть самотня біля дерева, вона так щемить мені серце, видно такий сум і дуже видно самотність от художника. За словами директорки дитячої художньої школи Лідії Нікітюк, ця робота Людмили Татаріної під назвою «Дорога життя» одразу привертає до себе увагу незвичністю сюжету і містичністю. В ній показано, що ми повинні думати над тим, що ми робимо, що ми повинні десь на хвилинку затриматись і не бігти, не задумуючись над життям. Життя дуже швидко проходить. І тому кожен крок, який ми робимо, ми повинні думати, треба його робити чи не треба. На виставці представлено 15 творів живопису, а також авторські розробки орнаментів для вишивки хрестиком. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко впевнена, художниці, яка померла від онкохвороби 8 років тому, було нам про що сказати і чим здивувати. Вони надзвичайно яскраві, соковиті, від них просто струменить ось тим бризками води, яка падає з водоспадів. Але в той же час вони надзвичайно втаємничені. Майже ніде немає сонця і дуже мало неба. Я думаю, що це просто підсвідоме таке тяжіння десь сховатися, десь прикритися, десь, ну, відпочити тихенько в якомусь своєму втаємничому світі. Ознайомитися з роботами Людмили Татаріної можна у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Діятиме вона до 18 квітня. Наталя Захарчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.